Зараз поговоримо про цей день із політичним та економічним експертом Інституту Гроуфорда Валерієм Клочком. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Валерію, доброго дня, раді вітати вас на четвертому. Вітаю навзаєм, бажаю вам міцного здоров'я. Ну, давайте почнемо нашу розмову. Дякуємо дуже. З сьогоднішнього робочого дня депутати, як бачимо, ухвалили одне кадрове рішення, хоча пропонувалося їм два, але по-другому ведуть консультації. Міністр Бессараб, Міністерство ветеранів, ну, не найбільш впливове, не таке, за яким завжди ми стежимо і відслідковуємо. Як ви сприймаєте це звільнення? Чи вкладається все це в якусь певну логіку? І, на вашу думку, багато зараз ходить чуток про подальші кроки, під кого звільняються місця? Які ваші думки стосовно кадрової політики зараз у Кабінеті міністрів? Ну, справа в тому, що ті звільнення, про які ми говоримо, вони не є визначальними взагалі для роботи Кабінету міністрів. Але, ви знаєте, від самої дати призначення Шмигаля на другий день вже його почали звільняти. Ну, от, фактично, призначили, давай вже звільняти. І, звісно, що на фоні доволі таких контроверсійних оцінок діяльності уряду, хтось говорить плюс, хтось говорить мінус, то з технологічної точки зору, політтехнологічної, Кабінету міністрів варто займатися кадровою ротацією, тому що це... все-таки зміна в порядку денному в частині оцінок дій Шмигаля плюс-мінус. Це правильне рішення. Я вважаю, що от навіть для прем'єр-міністра, ще раз говорю, і для всього складу Кабміну, заміна окремих керівників відомств, вони лише будуть додавати. Додавати в тому сенсі, що опоненти будуть з меншої завзятості критикувати за якісь там провали в роботі Кабміну і так далі. Тобто увага переключається. А щодо звільнення міністра у справах ветеранів, ну, справа в тому, що, наскільки мені відомо, він за станом здоров'я попросився відставку. І ця відставка взагалі до цього, ну, принаймні, мені на очі не попадала, я не чув, і вона швидше вимушена. Правда, опоненти вже закинули, що, мовляв, чому він не прозвітував про роботу цього міністерства. Але я хотів би сказати, друзі, а що звітувати, коли міністерство в своєму розпорядженні має трішки більше 300 мільйонів гривень? То на що за великим рахунком воно може впливати? Плюс, заради правди, давайте скажемо, звідки в нас утворилося Міністерство у справах ветеранів? Воно утворилося з Міністерства соціальної політики, яке фактично там департамент був давним-давно, він там постійно існував, ви візьмете положення про Міністерство справ ветеранів, це калька положення цього департаменту. Тому я просто не бачу якогось такого, знаєте, не очікував навіть, да, що Міністерство справ ветеранів щось буде глобально вирішитися. Вона займається рутинними питаннями, це відомство, яке не є визначальним для ведення там економіки, соціальної політики країни. Воно відповідає за дуже вузьку сферу. А, наприклад, у нас ж допомога внутрішньопереміщеним особам понад 3 мільярди гривень. Цим питанням займається Міністерство соціальної політики. Тому до питання справах ветеранів це дуже відносно. Що стосується інших, які ви сказали, Міністерство енергетики, можливо, туди призначення Вітренка, це цікава історія. Так, я також чув цю інформацію, вона широка в ЗМІ, вона активно обговорюється. Наскільки це правдоподібно, мої колеги стверджують однозначно, що це так буде. Не всі, звичайно, я поки що не готовий робити прогнози, але те, що такі кадрові рішення, вони необхідні сьогодні в Кабміні, так. Необхідні, в першу чергу, Шмигаля для збереження ним же його посади. Тому що, щоб ти там не говорили про навіть критику Шмигаля, але їхній тандем співпраці із Зеленським, з президентом, він є позитивним. В тому сенсі, що ми не бачимо скандалів із Банковою, як то було раніше. Ну, пригадайте історію, наприклад, брати давнішу історію відносини Януковича і Віктора Ющенка, коли фактично Ющенко був вибушений призначити, я так називаю, Януковича прем'єр-міністром. Це одна історія. Бо, якщо далеко не брати відносини Гройсмана і Порошенка, ну, вони донині залишаються доволі складними. Тому, якщо президент із Кабміном працюють в тандемі, якщо президент ініціює якісь питання, Кабмін підтримує і навпаки, то я вважаю, що це нормальним. І в цій конфігурації просто для того, щоб трішки спустити пару опозиційним силам, то дійсно такі кадрові рішення, вони є мудрими, скажімо так, мудрими з точки зору кадрової політики будь-якого уряду, без відносу до прізвища самого прем'єр-міністра. Якщо говорити про можливе призначення Юрія Вітренка, про якого і ми до цього, і ви згадали,
Багато дискутують і говорять про його імовірну пов'язаність із групою впливу Ігоря Коломойського. Чи бачите ви якісь ознаки цього? Багато говорять про те, що перед цим імовірним призначенням Юрій Вітренко отримав дуже велику виплату для себе з свого попереднього місця роботи НАК «Нафтогазу України», якщо не помиляюся. Про 4 мільйони там йдеться. І щодо цього були точаться дискусії, чи не є це такими підйомними для цієї людини. Які ваші думки тут? Я, коли говорять про виплати в НАК «Нафтогазі», то чесно, диву даюся, скільки може це в нас продовжуватися, врешті-решт, такі неспівмірно високі оклади державній компанії, яка є монополістом, цей рік закінчує зі збитком дуже серйозним, а зарплати залишаються високі. Ну, це ненормальна історія, мені хотілося, щоб влада звернула на це увагу. Це перший момент стосовно там підйомних, непідйомних, я не готовий вам тут говорити, але в мене постійно, знаєте, таке ненормальне сприйняття цих цифр із 6 нулями, і часто навіть не лише в гривнях, а й в доларах, давайте скажемо чесно, тому що це і преміальні, і так далі. Але менше з тим, що стосується саме там можливого впливу Коломойського на політику Зеленського, я думаю, що це дуже серйозне перебільшення. Зверніть увагу, що президент фактично, ну, не те, що відразу після призначення, а все ж таки почав дистанціонуватися від самого Коломойського, і це йому, я вважаю, до певної міри сьогодні вдається. І говорити про те, що Коломойський якимось чином впливає дуже серйозно на кадрову політику Зеленського, ну, це ж серйозне перебільшення. Я вам наведу простий приклад. Подивіться, сьогодні наскільки вдало співпрацює вже вотчина Коломойського, пан Філатов, новообраний мер, із новопризначеним губернатором, якого призначив Зеленський. І тут є абсолютний тандем уже не швидше не Коломойського із Зеленським, а навіть, бачите, влади чинної у Дніпрі із Зеленським. Тому я думаю, що ці слухи трішки перебільшені, як на мене. Інша справа, що можна говорити, що Коломойському не заважають працювати. Але, друзі, давайте ми будемо говорити також тут відверто. Ми часто чуємо наративи про реприватизацію того чи іншого майна. Останнім не дуже вдалим прикладом була націоналізація Приватбанку. Історія з ним триває і до сьогодні. Судові спори, процеси, вони не вщухають. І ми не знаємо навіть, коли це все завершиться. А 5 мільярдів доларів, які були витрачені ще при Порошенку на рефінансування цього банку, вони й досі до цього часу залишаються в такому сумнівному статусі. Ми нібито їх і маємо з банком, а нібито і ні. Але судимося, Коломойський пред'являє свої претензії. Я підвожу до того, що пред'являти беззмістовно претензії на право приватної власності, незалежно від статків, про кого, власне, йде мова, чи то Коломойський, чи це звичайний пересічний громадянин, а Коломойський не звичайний пересічний громадянин, не має абсолютно ніякого значення. Це приватна власність. Нам потрібно бути дуже обережним в цьому сенсі. Я розумію, що є чимало проблем у законодавстві, яке ухвалено було впродовж останніх там 29 років в Україні, які в той чи інший спосіб все-таки сприяли приватизації певних об'єктів, накопичення капіталів окремими особами. І можна, ну, з великою натяжкою, так взагалі не можна говорити про інклюзивність у економічних системах. Ну, вона відсутня, немає рівного доступу до фінансів, до ресурсів. Розподіл відбувається на користь одних, але це все відбувається на підставі законів. Тому ми повинні говорити, що от, ну, останній приклад, згадайте скандал із Конституційним судом України. Ми говоримо, що рішення, воно нам не подобається, але воно є законне. Ми його повинні виконувати. Я радий, що парламент сьогодні вирішив проблему з ним, хоча й тимчасово саме в цьому контексті. Але я не чую дальшої дискусії, тому що ми повинні говорити, що далі робити з цим Конституційним судом. Принаймні, депутати поки що, можливо, там чекають католицького Різдва, потім Різдва за шостим, за новим стилем, перепрошую, і буде святкувати довго, повернеться до цього питання після новорічних свят. Можливо, я на це дуже сподіваюся, це треба було робити. А що стосується саме впливу Коломойського на кадрову політику, знову повертаюся, ну, я не перебільшував би цього сьогодні. Правді, не перебільшував.
Пане Валерію, і коротко, політичний розклад країни на найближчий рік, якщо враховуючи от кризу із Конституційним судом, бідний бюджет 2021 року, протести ФОПів, а до них уже й медики долучаються, ну і кадрові, постійні кадрові перетасовки у Кабінеті міністрів, і при цьому пари з вуст Володимир Зеленський не говорить. Чому він займає таку позицію, чи говорить це про якісь нові політичні розклади уже найближчим часом? Буквально хвилинку. Ірина, можна я вас уточню, яка пара з вуст Зеленського мало жодної, долучати? Ані пари з вуст. Ну, яка саме? В частині чого? Ну, приміром, навіть от про протести ФОПів він жодної реакції не реагує. Ну, чекайте, давайте скажемо так, протести ФОПів. Ну, там більше надуманих тез, ніж справжніх претензій. Але не будемо Зеленський брати ініціював... про надумані тези. Чи говорить це? Чекайте, я говорю вам, ви запитуєте мені, яка реакція президента. Реакція Зеленського була буквально нещодавно, кілька тижнів тому, коли він ініціював відповідний законопроект, який врегульовує проблемні питання ФОПів. Було. Документ ухвалили, ухвалили. На даний момент 130 тисяч заявок ФОПів відправили на компенсацію 8 тисяч. У нас 130 тисяч протестуючих на Майдані Незалежності. Друзі, ну давайте говорити чесно. Реакція тут яка реакція ще повинна бути? Що вимагають ФОПи, якщо конкретно по цьому прикладу? Вони хочуть, щоб їх взагалі не чіпали. Тобто вони будуть жити самі собі. Вони будуть жити самі собі, а держава хай живе сама собі. Ви хочете такої моделі співіснування? От я запитую. Ви ж коли йдете в лікарню, ви хочете, щоб вас лікували там нормально, тому і податки треба платити, усім і нормально платити. А сьогодні претензії ФОПів, ну вибачте, вони виходять за межі економічних вимог. Там уже політичні вимоги. Тому щодо там кадрових питань, офіс Зеленського робить відповідні заяви. Ну я б тут і перебільшив би. Давайте будемо вже відвертими і щирими, правдоподібними. Почули вас, дуже дякую, пане Валерію, за включення і за коментарі. Я нагадаю, вмикався до нас політичний та економічний експерт Інституту.